можемо контролювати питання забезпечення прав людей на непідконтрольних і окупованих територіях. Проте Україна може створити всі необхідні умови для того, щоб такі особи могли скористатися правами як громадяни, коли вони потраплять, після того, як вони потрапляють на підконтрольну територію. І проблема недокументованих саме дітей, якщо ми сфокусуємося на цьому, полягає в тому, що вони є де-факто особами без громадянства. Оскільки вони є недокументованими і враховуючи той факт, що документи, які посвідчують особу, документи, які підтверджують громадянство України, є головним фактором для здійснення прав і свобод, ми можемо стикнутися з ситуацією, коли тисячі наших громадян будуть відрізані і обмежені у реалізації своїх прав. Саме тому ми погоджуємося повністю з висловленою позицією щодо того, що судова процедура вона є виправданою у випадках, які є досить тяжкими, та неоднозначних випадках. Ми підтримуємо і закликаємо до впровадження, закликаємо уряд до впровадження саме адміністративної процедури державної реєстрації таких фактів. При цьому ми радимо звернутися до досвіду вже апробованого і перевіреного Республіки Молдова і Грузії, які стикнулися з дуже схожою ситуацією. Одночасно, не дивлячись на те, що ці держави запровадили в себе адміністративні процедури для вирішення цієї проблеми, вони не визнають на рівні закону, вони не визнають будь-які документи, також які видані на окупованих територіях. І щодо самої процедури, якщо стисло, вона базується на деклараційному принципі. І будь-яка особа, я хотів би про це саме на цьому підкреслити, будь-яка особа зацікавлена, може подати заяву щодо реєстрації, це от законодавство Грузії, може подати заяву щодо фіксування факту, який має юридичне значення, а саме факту народження. Тобто коло осіб, які так можуть звернутися, скористатися цією процедурою в інтересах будь-якої особи, воно не обмежується, наприклад, батьками або законними представниками. І головним доказом саме є це заява. Заява про те, що от народилася дитина. Крім того, у якості додаткових доказів, не головних, я це підкреслюю, можуть прийматися до уваги інші документи, саме прийматися до уваги. І щодо зловживань, гіпотетичних зловживань цією процедурою, вони повністю нейтралізуються повідомленням особи, яка користується процедурою, повідомленням особи про те, що щодо неї у випадку обману держави настає кримінальна відповідальність. Відтак, враховуючи те, що механізми вже є, міжнародний досвід також створено, ми рекомендуємо уряду України прийняти до уваги цей досвід і провести, кажучи юридичною мовою, рецепцію цього досвіду, імплементувати його у законодавстві України.